Якщо ви народились раніше 2000-х, то скоріш за все ви вже пам'ятаєте, що таке відключення світла. А чи пам'ятаєте, що тоді робили? Без павербанків, зарядних станцій, гірлянд на батарейках, без інтернету врешті-решт. Звісно, тоді над нами не літали російські ракети, і загалом, як зараз здається, життя було набагато простіше. Давайте разом трохи зануримось в ностальгію і згадаємо про віялові відключення світла у 90-х. Що це взагалі було і чому? Як українці це переживали? Що казала про це влада? А головне, як усе це виправили? Пояснюємо. Зараз українці вже дуже багато знають про генерацію електроенергії, але ми все ж додамо трошки базової інформації на цю тему. Віялові відключення я пам'ятаю дуже добре. У 1997-му мені було 12, тому, мабуть, цей період закарбувався у пам'яті трохи романтичнішим, ніж був насправді. Ми з батьками готувалися до відключень дуже ретельно. Ми жили на високому поверсі в будинку, де все було на електриці, тож до темряви треба було встигнути приготувати їжу і нагріти воду. У нас було кілька термосів. Великий 5-літровий для їжі, а в менший наливали чай. Щоб у нас вдома було світло, енергію повинні виробити електростанції. Вони можуть бути атомні, теплові, на вугіллі чи газі, гідроелектростанції, а також сонячні і вітрові. На цих станціях турбіни обертають генератори, і так з'являється електричний струм. Далі по високовольтних лініях електропередач він рухається до міст і регіонів. Біля населених пунктів є підстанції, з яких електрика розподіляється вже по місцевих мережах, тобто до наших будинків. Енергосистема працює як слід, поки може виробляти рівно стільки електроенергії, скільки споживається. Цей баланс потрібен постійно, інакше буде аварія. Якщо на будь-якій ланці цього ланцюга виникне проблема, ми залишимось без світла. У цілому енергосистема схожа на водопровід. Вода має надходити рівно в тій кількості, у якій її відкривають крани. Якщо води стає менше, доводиться частину кранів перекривати, щоб не допустити повного зупинення подачі. А тепер до нашої історії. Після розпаду СРСР Україна успадкувала один з найсильніших та найрозвиненіших у світі енергетичних комплексів. Генеруючи потужності вітчизняних атомних, теплових та гідроелектростанцій, тоді перевищували 55 гігават. Зрозуміти цю цифру буде простіше, якщо додати, що споживання становило близько 30-35 гігават. Математика проста, споживали ми менше, ніж генерували. Здавалося б, які можуть виникнути проблеми. Але цим всім багатством треба було ще вміти розпорядитись. На жаль, тодішньому керівництву країни це не вдалося. По-перше, одразу після проголошення незалежності українська економіка опинилась у кризовому стані. Її треба було перебудовувати з радянської планової на ринкову. Інфляція стрибнула до катастрофічних показників. У 1993-му вона складала більше 10 тисяч відсотків. У 1996-му замість знецінених купонокарбованців нарешті ввели в користування гривню. Цікаво, що перша партія нашої національної валюти чекала свого часу ще з 92-го. Цей випадок ілюструє, наскільки важка ситуація тоді була в економіці. Ми навіть гроші свої не могли нормально ввести. Промисловість та сільське господарство переживали не найкращі часи. Багато підприємств ставали збитковими або закривались. Місцями селяни отримали земельні паї. Це був нібито крок до приватного агробізнесу. Але більшість паїв здавали в оренду за копійки. Держава не могла запропонувати ані дотацій, ані дешевих кредитів. Через затримки і невиплату зарплатні страйкували шахтарі, а потім і робітники атомних електростанцій. А на цьому тлі поставала тіньова економіка, йшла хаотична, непрозора приватизація державної власності. І хтось на цьому непогано заробив, ба більше, в нас з'явились олігархи. До речі, якщо вам було б цікаво подивитись випуск про народження українського олігархату, напишіть про це в коментарях, ми щось придумаємо.
Загалом картина була невтішна. Занепало і сільське господарство, і майже уся хімічна промисловість, і машинобудування, і легка промисловість. Заводи майже нічого не виробляли, оборотних коштів не було. Усе більше люди покладались на бартер, а не на гроші. Продукцію обмінювали на пальне, якого тоді весь час бракувало, на вживану техніку. Власне, через те, що грошей не було, накопичились величезні борги за електроенергію. Нема грошей, немає і енергоносіїв. А точніше вугілля, газу і нафти, які потрібні для роботи електростанцій. Отже, електростанції в нас були, але не могли працювати на повну потужність, бо не було на чому. Багато енергоносіїв в радянські часи постачали з Росії та інших республік. Після розпаду СРСР Україна втратила доступ до цих ресурсів. А щоб вибудувати нові схеми і нові рішення, потрібен був час. Через економічну кризу і накопичені нами борги між Києвом і Москвою постійно виникали політичні та фінансові суперечки щодо цін і розрахунків. Як наслідок – перебої з постачанням або жорсткі умови оплати. Основну частину електроенергії тоді виробляли атомні електростанції, а значну частку – теплові електростанції на вугіллі. Газові станції теж відігравали важливу роль, але газ був не єдиною основою електрогенерації. Та газ все одно мав критичне значення для нашої енергосистеми. По-перше, міські ТЕЦ працювали на газі і забезпечували одночасно тепло і світло великим містам. По-друге, саме газові потужності часто використовували, щоб покрити пікові навантаження, коли споживання різко зростало. Отже, проблеми з нестачею газу лише підсилювали нестабільні системи. Крім того, енергетична інфраструктура, яка залишилася від Радянського Союзу, застаріла і потребувала модернізації. Інвестицій, за рахунок яких це можна було б зробити, ще в Україну не надходило. Технічне обслуговування обладнання, відповідно, було не дуже якісним, часто відбувались аварії. Це, звісно, спричиняло перебої у постачанні електроенергії. Лише в 2000-х Україна змогла частково подолати цю проблему. І те завдяки допомозі міжнародних організацій. Енергетичний сектор був дезорганізований. Ті ресурси, що були, використовували неефективно. Багато електростанцій та інфраструктурних об'єктів працювали з низькою продуктивністю та високими втратами енергії. Влада не наважувалась відключити ці об'єкти від електроенергії, боялись, що це спровокує ще більше нарощування боргів та, відповідно, поглиблення енергетичної кризи. Запаси вугілля на ТЕС зменшилися до критичної межі. В усій країні почалися так звані віялові відключення. Тобто, звучить банально, не було грошей і ефективного менеджменту. Бо повірити в те, що не було здібних працівників, складно. Дійшло до того, що енергетичний сектор більше не міг виробляти необхідну кількість електроенергії. У 90-х українська енергетика стала однією з найбідніших галузей країни. У радянські часи суворо стежили за тим, щоб запасів вугілля вистачало мінімум на 45 днів роботи. За нестачу керівника ТЕС могли навіть звільнити. Десь у 98-му станції працювали буквально на тому, що є станом на зараз. Запасів могло бути в кращому випадку на кілька днів. Пік енергетичної кризи припав на опалювальні сезони 1997-2000 років. Клеїли аплікації з батьками, грілися під грубою, грали настільні ігри, збирали пазли при свічках. Вдень взимку їхали в сосновий ліс кататися на санях. Казали, що світло відключив Кучма. Все якось було простіше і легше. А може мені так здається, бо я була малою. Енергетики називали ці часи найважчими періодами роботи після Чорнобильської трагедії у 86-му. Але проблема була навіть не в тому, що доводилось надовго вимикати світло. Порушився графік частоти роботи енергосистеми. Для того, щоб енергетична система безпечно працювала, диспетчери повинні підтримувати частоту 50 Гц. Це як рівномірний пульс у здорової людини. Якщо цей показник нижчий, значить страждає весь так званий організм. Генерація і споживання в дисбалансі. Станції не можуть виробити необхідний обсяг електрики. Наприкінці 90-х років графік цього пульсу, тобто частоти енергосистеми, виглядав як серцева аритмія.
Взимку 1998-2000 років система не раз працювала на частоті 49,3–49,2 Гц. Тоді вирішили закупити 500 частотомірів і роздати їх головам місцевих адміністрацій, а ті, відповідно, мали передати їх на енергетичні підприємства. Якщо частота падала хоч трохи нижче 50 – 49,3 Гц, вже треба було вводити графіки аварійних відключень. Коли частину споживачів вимикали, запускалось автоматичне частотне розвантаження. Падіння на ще 2–3 Гц до 49 могло призвести до колапсу і тимчасової втрати більшої частини генерації. Теоретично все можна було поремонтувати, але ж це могло затягнутися надовго. Ось і виходить, що задля безпеки енергосистеми, коли внутрішніх та зовнішніх джерел генерації для покриття дефіциту було недостатньо, диспетчери мусили регулярно вимикати споживачів. Тільки так можна було підтримувати баланс між споживанням та виробництвом електроенергії. Графіків відключень для населення спочатку не було. Не тих, до яких ми звикли, а взагалі хоч якихось. За свідченнями енергетиків, спочатку відключали великі підприємства і об'єкти за автоматичними сигналами частоти. Але потім, в 99-му, з'явилось те, що ми називаємо тепер віяловими відключеннями. Тобто, коли групи споживачів вимикали поетапно, аби зменшити навантаження і не допустити розбалансування енергосистеми. Статистика каже, що тоді вимикали всі області, але можливо і тоді, як і зараз, були підозри, що комусь дістається більше світла, ніж іншим. Втім, тоді, наприкінці 1990-х, відключення не були такими масштабними і тривалими, як під час повномасштабного вторгнення, коли Росія почала виносити нам енергетику. Тоді найгіршим сценарієм вважалася відсутність світла протягом 2–4 годин. Хоча, мабуть, тим, хто ці віялові відключення застав ще дитиною, зараз може здаватись, що тоді без світла сиділи цілодобово. Мені в 91-му було 8 років. Здається, що зараз краще, якби не обстріли, бо тоді не було всіх цих ліхтариків на батарейках, павербанків, не було екофлоу, не було мобільного інтернету. Коли вимикали світло, були лише свічки. Вони швидко згорали, і для економії мама робила саморобні. Фітіль з марлі в соняшниковій олії. Воняло, чадило, а ще було дуже скучно чекати світла. Книжки читали, але це псувало зір при такому освітленні. Це найкращі спогади з дитинства. Я обожнювала ці відключення світла, бо тоді всі разом збирались на кухні. Дідусь підключав лампу до автомобільного акумулятора, бабуся діставала старий зошит з піснями. Ми сідали під батарею та співали, або грали в карти. Або бабуся розповідала, як колись жили мої прабабуся та прадідусь. Або розповідали історію нашого села. Якщо чесно, ці спогади залишили по собі такий приємний та теплий слід, що теперішні відключення зовсім мене не лякають. Але все ж таки дещо спільне між тими мирними і цими воєнними відключеннями є. Це був єдиний дієвий спосіб балансувати роботу енергосистеми та зберегти її. Зараз ми сумно жартуємо, що і без світла бачимо всю нікчемну сутність росіян, які прагнуть нас знищити. Цю думку можна частково застосувати до 90-х. Тоді відсутність світла показувала, наскільки влада провалилась у відповідальності, координації і взаємодії. В комунікації, до речі, теж. Бо за спогадами очевидців, ніяких офіційних порад, крім як «заощаджуйте електроенергію», людям не давали. Як, власне, і пояснень, чому все так, як є. Холодно! У вас є 2 виходи. Можна купити обігрівач. Гривень так за 100. Або кількасот. А можна піти іншим шляхом. Грамотно законопативши вікна поролоном та клеючою стрічкою. Втепливши вхідні двері дерматиновою прокладкою. Зараз нас теж закликають обмежувати споживання, але в той же час і детально пояснюють, чому може не працювати графік, або чому не варто вмикати всі електроприлади одразу, коли включили світло. Хоча місце для конспірології, що електрику продають за кордон, все одно є. Але і це не нова історія. Самі зараз розумієте про те, що, мабуть, все-таки електроенергію десь кудись відправляли. Нашу. І заробляли кошти. Хтось великі кошти заробляв на цьому. Але й тоді нас так само рятував гумор. Темно дуже! Оці падлюки, нелюди, зверхотурі
Вимкнули світло. Вмикніть світло! Чорта з два! Це у них нервне. Та факт залишається фактом. Відключення були не просто умовною нестачею вугілля, а скоріше конфліктом правил, інтересів і відповідальностей. Отже, до відключень ми підійшли з браком грошей, поганим управлінням і боргами за електрику. Населення не мало коштів оплачувати комунальні послуги, а підприємці обмінювали паливо на дешеву електроенергію. Тобто ті бартерні схеми, про які ми вже згадували. У 98-99 роках живими грошима оплачували близько 5-10% електроенергії. Тож, щоб виправити ситуацію, потрібно було від бартеру повернутись до грошей. А для початку розробити і ввести правила, за якими це все повинно працювати. Бо очевидно, що просто сказати «платіть грошима» недостатньо. Реальні гроші в енергоринок повернулись завдяки більш жорстким правилам розрахунків, обмеженню бартерних схем і навіть відключенню боржників у другій половині 90-х. Усе це дало змогу електростанціям купувати паливо і збільшувати генерацію. Тоді ж в Україні запрацювала модель оптового ринку електроенергії. Вона передбачала, що буде централізований оператор розрахунків, більш прозорі фінансові потоки, розділення генерації, передачі і постачання. Таке впорядкування зменшило хаос, який панував на енергоринку. Поступово почали приводити до ладу саму генерацію. Частину обладнання теплових електростанцій модернізували, покращили ремонти, відновили дисципліну постачання вугілля та газу. Атомні електростанції стабілізували свою роботу і стали основою енергосистеми. Саме вони забезпечували базове навантаження і давали відносно дешеву та прогнозовану електроенергію. Це зменшило залежність від ручного балансування системи. Паралельно змінилася фінансова і політична модель. Посилили контроль за розрахунками, скоротили бартерні схеми, змусили обленерго і великих споживачів платити грошима. Дефіцит у пікові періоди покривали імпортом або використанням резервів. Важливо, що від масових віялових графіків поступово перейшли до більш адресних обмежень, тобто відключали насамперед хронічних боржників, а не цілі міста чи регіони. Не заплатив – сидиш в темряві. Ми не порівнюємо минуле і теперішнє, але ж якби зараз відсутність світла можна було вирішити оплатою комунальних рахунків. Загалом ситуація покращилась, промисловість почала працювати повноцінно. І вже на початку 2000-х українці забули про віялові відключення як про повсякденне явище. Генерація працювала стабільніше, фінансові потоки вирівнялись, а енергетичний баланс перестав триматись виключно на аварійних відключеннях. Як бачимо, енергокризу 90-х Україна подолала не стільки технічним проривом, скільки впорядкуванням роботи енергетичного сектору. І завдяки тому, що наша економіка стабілізувалась. Так, віялові відключення тривали недовго. Зараз може здаватись, що це було навіть прикольно. Не всім, звісно, але дітям 90-х точно. Це відклалось в пам'яті як такий трошки магічний час при свічках, ліхтариках, біля пічки. Так навіть цікавіше слухати різні історії, грати в настільні ігри, робити уроки. Або можна навіть скористатись нагодою щось не вивчити, бо є поважна причина. Світла ж не було. Вечорами робили уроки при свічках, смажили насіння соняшника і йшли гуляти на вулицю. Одного разу навіть в телескоп дивились на місяць. Вчителька фізики старшокласникам показувала, ну і ми до них приєднались. Зараз в когось буде шок-контент. Львів був без світла. З 18 по 21 і з 6 по 9. Уроки при свічках, розказувала баба байки і бувальщини. Дуже тішились, що в нас газова плита і можна і поїсти, і чаю зробити. До речі, через цей експірієнс я категорично була проти індукційної плити вдома. Дорослим же доводилось якось справлятись з цими викликами, не випадаючи з повсякденного життя. Ходити на роботу, робити домашні справи, святкувати дні народження. Приготувати їсти, але придумати, куди покласти продукти, щоб вони не зіпсувались без холодильника. Простежити, щоб дитина зробила уроки, поки ще світло, бо при свічках лише зір зіпсується. Купити, врешті-решт, ті самі свічки або ліхтарик, якщо є така можливість. Бо економічну кризу за вікном теж ніхто не скасовував. Але зараз, через майже 30 років, так само сидячи без світла вже в зовсім іншому контексті, багато хто наділяє ті часи ще більшою ностальгією.
Після вечері ми грали в карти. Батьки вчили мене преферансу й деберцу. У нас було радіо на акумуляторі, свічки, карти та чай. І я щодня дуже чекала вечора, бо це був унікальний час, коли родина збиралася разом. Ніхто не відволікався на телевізор чи власні справи. Мені здається, віялові відключення тоді справді гуртували родини. Мобільних не було, читати при свічках міг не кожен, тож доводилося більше спілкуватися і вигадувати щось разом. У той час я вчилась в художній школі. Коли світло зникало під час уроків, ми малювали при свічках. І це теж було магічно. Якщо порівнювати ті часи з нинішніми, відключення, здається, сприймалися спокійніше. Було відчуття, що так у всіх. Лише в дорослому віці я дізналась, що не у всіх містах це була звична практика. Але інтернету не було, спілкування між містами теж. І люди просто не знали, що у сусіда могли не вимикати світло. Та й гаджетів майже не було. Свічки, ліхтарики, радіо, дисковий телефон і термос. Оце, здається, був увесь наш набір. І дійсно, для когось це був привід зібратись з сім'єю разом, пити чай, спілкуватись, відпочити, пограти в лото, доміно чи інші настільні ігри. Інші згадують, як всі мешканці будинку виходили у двір гуляти. Здається, зараз ідея пройти гуляти у дворі для когось може звучати ще більш тривожно, ніж сидіти без світла вдома. Особисто, як пригадую, коли сидів на кухні, де горів на плиті газ, на столі горіла свічка, я сидів і читав дитячий журнал «Пізнайко» чи «Стежку» та слухав радіо «Брехунець». Тоді там на українському радіо були всякі передачі з музикою, під вечір радіодиктори читали казки, але більше я тоді любив дивитись телевізор, і певно, якби було світло, радіо я б тоді не слухав. Коли улюблену передачу чи довгоочікуваний фільм можна було подивитись тільки по телевізору і тільки у конкретний день і час, відключення зовсім не тішили. Можна було хіба сподіватись, що його покажуть знову в інший день. Так, сучасним дітям важко уявити життя без інтернету. Та, на жаль, їм не треба уявляти, що таке спати вдягненими в коридорах, бігти в укриття, назавжди залишати свою кімнату з улюбленими іграшками і книжками. Коли росіяни у 2022-му почали бити по енергетиці, і українці знову зустрілись з відключенням світла, спогади про 90-ті десь частково допомагали емоційно адаптуватися до нових старих реалій. Мовляв, пережили тоді, переживемо і зараз. Тоді, здається, навіть нас всіх охопила хвиля рішучої єдності, коли ми цитували слова президента. Якби взимку 2025-26 ми знову не зіштовхнулися з ще сильнішими труднощами, то, можливо, вже і ті перші блекаути згадували б з ностальгією, як гуртувались з сусідами, більше спілкувались з рідними, більше читали, дарували одне одному красиві і великі свічки на всі свята. Так, в іноземних ЗМІ українців часто називають незламними і захоплюються нашій стійкості. Але реальність така, що всім нам важко. З інтернетом, екофлоу, генераторами і павербанками, але важко. Та попри це ми продовжуємо йти. По-іншому будуємо побут, краще розраховуємо час, опановуємо нові звички, пристосовуємося, знаходимо приводи для радості і оптимізму. Не тому, що хочемо комусь щось довести. Ми просто не можемо поставити життя на паузу, хай як сильно цього хочуть росіяни. Не можемо все зупинити, все закрити і кудись зникнути до кращих часів. Бо самі по собі вони не настануть. Наші військові виборюють наші кращі часи на полі бою, тож тил просто не має права посипатись, та й не збирається. Діліться в коментарях своїми спогадами про відключення 90-х, або про те, як долаєте відключення 2020-х. Ми, наприклад, намагаємось стабільно робити для вас цікавий контент. Тож дякуємо за перегляд, вподобайки і коментарі.